Марш і традиційний транспортний колапс. У Львові нині відзначали День Збройних сил України. Вітаємо, це НТА Новини. І сьогодні у випуску про таке. Вперше за часів незалежності у Львові провели військовий марш. Як День Збройних сил відзначали у найбільшому гарнізонному храмі Західної України. Інший бік свята – центр для військових, місто у Корках. Військові урочистості у Львові. Вперше за роки незалежності маршем відзначили 25-річчя створення Збройних сил України. Центром міста пройшли військовослужбовці в повній амуніції та презентували майже 30 одиниць броньованої техніки. Усе на свої очі бачила Вікторія Хома. До урочистого маршу військовослужбовці готувалися цілий місяць, адже раніше такої практики відзначати День Збройних сил України у Львові не мали. В суботу, неділю нас проходили тут тренування, і вже сьогодні ми, як бачите, впевнено будемо крокувати по центру Львова. Не лише крокувати тренувалися, але й приводили до ладу військову техніку. Машину готовили ще, красили, вибирали, мили. Це ж як жінка. Колони військовослужбовців вибудували і вже очікують початку. Загалом їх 17. Близько тисячі військовослужбовців та техніки йдуть центром міста, а це особовий склад гарнізону та області, а також волонтери. Серед учасників маршу – і добровольці, і прикордонники, і бійці Нацгвардії. Майже кожен другий учасник війни на Сході. Віталій Федюк – військовий капелан. Він пліч-опліч з бійцями зміни фрясу на військову форму та крокує маршем. Сльози на очі. Так, згадуєш з тих хлопців, які зараз там є. Тому що не всі присутні в містах на параді. Згадуються тих хлопців, які в бліндажах, які в окопах, зі зброєю в руках. Військові кажуть, хочуть, аби люди відчули їхню підтримку нелегкі для країни часи. А також демонструють, що армія з народом та здатна захистити від ворога. Сьогоднішня демонстрація маршу захисників України показала, що у нас армія відроджується, що у нас вона становиться більше боєготовою. І сьогодні в наших людей, в нашого суспільства вже є впевненість в тому, що армія може їх захистити. Зміни в українській армії за понад 2 роки військових дій на Сході бачать і прикордонники. З початком військової агресії Російської Федерації на територію України змінилися як пріоритети Державної прикордонної служби, так і система підготовки. На даному етапі в першу чергу ми приділяємо дуже велику увагу бойовій підготовці. На проспекті Свободи тисячі львів'ян захватом зустрічають військових, знімають та фотографують на пам'ять. Піднесено, настрій зовсім інший, вдома дивишся новини, сумно, не цікаво. А тут відчуваємо, що є ми в захисті, в безпеці з такою армією, з такими збройними силами, нам не страшно. Глядачі зізнаються, парад сподобався, але хотіли б, аби він був з нагоди перемоги України у війні. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА Новини. День Збройних сил України – особлива дата і для гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Саме 6 грудня, 5 років тому, один з найкрасивіших храмів Львова відновив свою звичну діяльність. До того приміщення святині ще з радянських часів слугувало складом. Зараз же це місце, де українські військові можуть завжди знайти моральну підтримку. Як День Збройних сил України відзначали у храмі святих апостолів Петра і Павла? Та чому це місце таке особливе для військових, дізнавалася Богданна Струк. Відзначити День Збройних сил України до гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла зібралися кілька сотень вірян, здебільшого – військовослужбовці. Атмосфера у храмі в цей день без перебільшень проймала до глибини душі. Це біль і скорбота, але водночас і радість. Треба
бути патріотом своєї держави, підтримувати її, наприклад, присутністю сьогодні в храмі на службі. Чудово, чудово, це просто вмислі. Спорудження храму святих апостолів Петра і Павла розпочали ще на початку 17 століття. І певний час храм був відкритий для усіх вірян. Але з 1946 року його двері зачинились. У ньому запанувала тиша. Така буває у бібліотеках. І справді, за вказівкою радянського режиму, із теперішнього гарнізонного храму зробили велетенський склад для книг. Звичайно, це було неправильно, і годі було чимось тут зарадити. Очевидно, дирекція не схвалювала бібліотеки, але хто правив бал у радянські часи, як сказала компартія, так і воно мало бути. І лише наприкінці 2011 року всі книги з церкви таки вдалося забрати. Звідси вивезли майже 150 вантажівок книг та ще 30 фур, заповнених стелажами. З допомогою воїнів цей храм був відкритий, бо у храмі знаходилося близько 3 мільйонів книг бібліотеки Стефаника. І ці книги курсанти своїми руками переносили, переставляли в транспорт, який пізніше їх перевозив у нове відділення бібліотеки Стефаника. І так військові допомогли, щоб цей храм був відкритий, пізніше цей храм допомагає військовим. З першого дня відновлення храм передусім служить військовим. Про це нагадують і стіни церкви, завішані світлинами із портретами загиблих атовців. Ці фотографії – це є обличчя цієї історії людей, наших воїнів, які мали свої мрії, свої бажання, якісь плани, от які просто хотіли жити. Але в певний момент життя вони стали героями, тому що вони не побоялись віддати своє життя за кожного з нас. У непростий для українського війська час церква Петра і Павла також займається і волонтерством. У храмі за роки війни зібрали більше 20 мільйонів гривень на допомогу військовим. Ми відкривали храм в той час, коли про армію говорили з такої негативної точки зору. Практично казали, що армії в Україні немає, що армія знищується. І ми, відкриваючи цей храм, 5 років тому назад, навпаки, хотіли десь підняти імідж Збройних сил України. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА Новини. У сьогоднішнього святкування Дня Збройних сил у Львові був і інший бік. Уже традиційно будь-яке перекриття центральної частини у будній день паралізувало автомобільний рух у середмісті. Стояли вулиці Чорновола, Городоцька, Коперніка, Личаківська, Зелена. Словом, усі, що ведуть в керунку до перекритого проспекту Свободи. Далі до інших новин. Чим, окрім Дня Збройних сил, жив нині Львів? Хідники, наче ковзанка. У Львові знову проблеми із прибиранням снігу. Так воно зазвичай буває. Йшов, послизнувся, впав, опритомнів, гіпс. У моєму випадку все буде навпаки. Йду питати комунальників, чому так слизько. IT-релігія, замовлення молитви через платіжний термінал, крокування в ногу з часом чи звичайне шахрайство. Якщо люди йдуть до церкви, вони мають, скажімо, свій намір, так, помолитися, не поставити Бог стан душі, вони, ну, від Бога чекають відповіді, виходять, автомат, який має зв'язок. Сезон падінь відкрито. Перші дні зими у Львові – це суцільні проблеми із прибиранням вулиць. Львівські комунальники не встигають чистити ані проїжджі частини, ані хідники. Тож кількість львів'ян, що звертаються до травмпунктів, стрімко зростає. Олег Галів на своєму досвіді перевірив львівські хідники на слизькість. Перші зимові дні – найактивніший період вуличного травматизму. За день медики фіксують кілька десятків звернень від перехожих, які впали на слизьких тротуарах. Зазвичай це є травми верхніх, нижніх кінцівок і травми голови. Люди підскользуються, підвертають ноги, опираються при падінні на руки, а також б'ються головою об тверду поверхню. Жертвою комунальної недбалості стала і пані Ірина. Слизько і посунулася, і впав. Район, у якому мешкає постраждала, приводити до ладу комунальники не поспішають. Так воно зазвичай буває. Йшов, послизнувся, впав, опритомнів, гіпс. У моєму випадку все буде навпаки. Йду питати комунальників, чому так слизько.
У комунальному підприємстві «Тополя», яке обслуговує частину Шевченківського району, виправдовуються. Мовляв, працюємо наповну. Але робочих рук не вистачає. Та й вік працівників залишає бажати кращого. Бо виконувати важку фізичну роботу за такі мізерні гроші готові хіба пенсіонери. Всім забезпеченим, що потрібно для зими. Снігові лопати маємо, віники березові маємо, піску-суміш маємо, по пів куба на кожного двірника виділяється. Зараз нам завезли по мішкові солі, подальшому ще буду довозити сіль. Вдосталь солі і піску хіба у центрі міста. Тут і комунальників, і техніки не бракує. Проблему у інших районах Львова у ратуші перекладають на районні адміністрації. Спальні райони, посипання спальних районів – це зона відповідальності райадміністрації. Вони відповідають за всі території, і піскосуміші заготовлено, закуплено достатньо. Та попри бадьорі звіти міських комунальників і чиновників, статистика свідчить про інше. Лише за сьогодні до лікарень міста із забоями рук та ніг потрапили майже 30 людей. Олег Галів, Віталій Дмитренко, НТА новини. Далеко не втік. У Львові патрульні поліцейські затримали квартирного злодія. 38-річний львів'янин разом зі своїми двома спільниками пограбував помешкання на Сихові. Та якраз тікав через вікно. Грабіжників помітив власник квартири, який і повідомив їхні прикмети поліціянтам. Патрульні наздогнали зловмисників неподалік місця злочину. Одного упіймали, двом іншим вдалося втекти. Один із зловмисників викинув сумку, в якій була накрадена з квартири. Потерпілий упізнав свої речі, на місце викликали слідчу оперативну групу. Тим часом, за фактом гучної стрілянини поліцейських у Княжичах, що на Київщині МВС, поки триває слідство, відсторонило 25 правоохоронців. Сьогодні поховали загиблих у перестрілці. У профільному міністерстві обіцяють виплатити по 800 тисяч гривень сім'ям убитих правоохоронців. Один проти НАБУ – воїн. Львівський активіст уже вдруге виграв суд в антикорупційного бюро щодо неправомірного використання високопосадовцями російської мови. Для Святослава Літинського це далеко не перше успішне протистояння з прихильниками тези «І так паймут» в Україні. Про те, як українці мають боронити рідну мову – далі. Сьогодні стало вже модним бути таким проукраїнським, і я знаю, що ви далеко не перший рік ведете боротьбу за українську мову. Система вам поки опирається. Але все-таки вдається боротися. Розкажіть про свій останній виграний суд. Одним з останніх виграних судів – це був суд проти апарату Верховної Ради. Їх зобов'язали перекладати стенограми українською мовою. Сьогодні апеляційний суд, власне, затвердив виграш проти Національного антикорупційного бюро України. Їх зобов'язали надати мені переклад і визнали те, що вони не надали такий переклад, неправомірним. Тобто у вас були, я так розумію, прямі претензії до очільника новоствореного відомства Артема Ситника, так? Фактично претензії є до НАБУ, яке дозволяло собі публікувати в себе на сайті інформацію іноземною мовою без надання автентичного перекладу такої інформації. Кожен держорган має надавати всю інформацію про свою діяльність українською мовою і теж може перекладати її на англійську мову і на мови національних меншин. Чому справа тривала так довго і схоже на те, що її хтось свідомо затягував? Якщо це не ви, а це не ви, то тоді хто? НАБУ фактично на ці судові засідання 4 рази не прийшло. Один раз в першій інстанції і тричі в апеляції. І щоразу, причому в апеляції писали лист, ми дуже хочемо прийти, прошу без нас не розглядати, прошу відкласти засідання. НАБУ представляє львів'янин Ігор Ярчак. І досить цікаво, ми вчилися фактично в одній школі з ним, він старший за мене є. Жив він у Львові і тепер подає в суд, подає в апеляцію проти державної мови в державній структурі. Це дуже є дивно. Ми придивилися до того пана, він в тому числі має профіль в однокласниках, ми скаргу на це написали, йому порадили закрити цей профіль. Але він не закрив і в робочий час туди заходив. Тобто представник фактично такого новоствореного відомства, серйозного правоохоронного НАБУ, має профіль в соцмережах російськомовних і російських? Він має профіль в російській соціальній мережі. І ми маємо, СБУ багато рекомендацій давало, казало не тільки чиновникам, а й громадянам простим, не користуйтеся інтернет-ресурсами, які є в країні окупанта. Він це продовжує робити. Вони ж говорять, що закон не визначає, що потрібно давати перекладу. В їхньому конкретному законі про НАБУ цього немає.
Тобто вас фактично змушують бути двомовним? Нас і вас разом? Фактично пробують змусити бути двомовним, так. Це вже не перша ваша справа, ваша виграна справа. Я знаю, що ви свого часу позивалися до Арсена Авакова, але і він є не єдиним топ-менеджером правоохоронних органів, які не вивчили за час своєї діяльності української мови. Мова йде, власне, про Хатію Деконоїдзе як представника грузинського десанту. Чому їм не вдалося вивчити за цей час українську мову? Не вже так складно. Вони не захотіли, їм це не потрібно. Чи просто ми самі свідомо показуємо українці, що нам не обов'язково, щоб топові менеджери знали українську мову? Проблема в дотриманні законодавства. Якщо є закон якийсь, і якщо ви за певні заслуги звільняєтесь від його виконання, це неправильно. Але по суті, в нас так в державі є, що дуже багато людей йдуть політику, в керівництво поліції виключно для того, щоб не виконувати певні закони. Воно проявляється в мові так само. Є закон про державну службу, Конституція України, інші підзаконні акти і закони, які чітко говорять, що громадянином України може бути лише людина, яка знає українську мову. Конкретно говорячи про Хатію Деконоїдзе, вона 3 роки в Україні є. Вона до того 2 роки була, працювала там на інших посадах, здається, в громадській організації, бізнес якийсь пробувала вести, потім була помічницею Авакова чи радником. І за 3 роки не змогла вивчити державну мову. Це проблема є. Досить цікава є така сентенція, сьогодні я побачив в інтернеті. Фактично НАБУ судиться проти державної мови. А людям, які стараються добитися державної мови, кажуть, ви не добиваєтеся державної мови, краще боріться з корупцією. Ми слідкуватимемо за вашими, я надіюсь, перемогами. І дуже дякую за розмову. Дякую вам. Дефіциту квитків не буде. «Укрзалізниця» на новорічні свята скасувала можливість бронювання проїзних документів через інтернет. Нововведення запровадили через численні звернення пасажирів про те, що напередодні новорічних свят вони не можуть придбати квитки в касах та на сайті, бо їх уже забронювали через інтернет. До такого способу нерідко вдавалися шахраї, які потім незаконно перепродавали проїзні документи. Нагадаємо, зарезервувати квиток раніше можна було за 24 години. Коштувала така послуга 17 гривень. Після зимових свят її обіцяють повернути. Помолитися, як поповнити рахунок. У платіжних терміналах з'явилася нова послуга, а саме замовлення молитви. Вартість від 10 гривень. Послуги надає підприємець та активіст удару Олег Гончар із Черкас. Однак у церкві запевняють, жодного стосунку до такого нововведення не мають. Приватний підприємець із Черкас запозичив ідею такої функції у Росії. Чоловік запевняє, перш ніж створити можливість замовити молитву через платіжний термінал, радився зі знайомими священниками. Деньги будуть поступати на мій рахунок, а я вже буду їм віддавати їх. Тобто, якщо не знаю, в якому виді, там, або налічка, або там якісь спеціальні рахунки благотворительні, які для ТОВТів. Скільки вже заробив, розповідати відмовився. Та обіцяє, всі гроші віддасть на допомогу бійцям на Сході. Молитви, які замовляють в терміналі, нібито мають виголошувати священники Православної церкви Київського патріархату. Однак там від підприємця-спритника і його ідеї відхрещуються і називають шахрайством. Львівські священнослужителі інших конфесій таку ідею також розкритикували. Кажуть, люди мають знайти час для повноцінної молитви і служби в храмі. Якщо люди йдуть до церкви, вони мають, скажімо, свій намір, так, помолитися, вони представити Бога стан душі, вони, ну, від Бога чекають відповіді, благодаті, а автомат, який має зв'язок. А от думки львів'ян розділилися. Це абсурд і це антирелігійно. Я не розумію, як воно взагалі відбувається. Ну, якщо це до АТОї, це благодійний внесок, що там ніхто не знав, так, я за. А нещодавно священнослужителі освячували трамвай на Сихів. Чим неабияк здивували журналістів та львів'ян, які ще довго дійство обговорювали у соцмережах. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Попри все, творець такої незвичної послуги молитва через термінал переконує, якщо людям не сподобається його ідея, то проект закриє. Наталя Галецька, Тарас Фалінський, НТА Новини. НТА Новини тривають. Далі блок спортивних новин. Не смійте опускати голови. Волейбол – це спорт, де дивляться тільки вгору. В середу львівські кажани дебютують в Кубку Європейської конфедерації, який є другим за значущістю Євротрофеєм після Ліги чемпіонів. В 1/32 фіналу суперниками наших хлопців буде лідер сербського волейболу Войводіна.
На що здатен цей колектив і чим можуть відповісти галицькі вампіри, нам розповів головний тренер кажанів Угіс Крастінш. Воєводіна – це, звісно, флагман сербського волейболу. Да, вони славляться тим, що вирощують багато молодих нових ігроків. І зараз теж команда підобрана, да, з молодими ігроками, високорослі. Они идут сейчас на первом месте в сербском чемпионате, но информации имею насчет них. Главная убойная сила у них диагональный игрок под номером 8. Он всегда набирает больше всех очков, потом идет 11. Но они как молодые ребята, но играют на удивление стабильную игру для своего возраста. Якось особливо готувалися якісь нові заготовки до цього матчу? Да, конечно, готовимся, да, потому что мы знаем их направление нападения, куда они бьют, к этому и готовимся, и то, что какие решения они принимают в сложных ситуациях, и чтобы мы были готовы к таким ситуациям и могли использовать их в нашу пользу. Те, що перший поєдинок вдома, це плюс чи мінус? Я думаю, для нас сейчас это плюс, поскольку мы первый раз участвуем в Еврокубках, да, уютнее атмосфера, все-таки дома играть приятнее, и все у нас знакомо, и я думаю, что на данный момент для нас это плюс. Зараз у вас буде насичений календар, зразу після Єврокубка матч чемпіонату проти Юрокадемії. Наскільки команда готова і фізично? Я думаю, що ми готові, да, прийняти такий визов на нас. Це не проблема, зіграти три ігри за неділю, але я думаю, що ми справимося. І для нас це не повинно бути великою проблемою, оскільки ми маємо таку можливість поміняти ігроків і дати іншим поіграти, так що справимося. Те, що старт вперше хлопці будуть грати в Єврокубку наші, на них це десь тисне, є мандраж у них? Ну так, да, звісно, це сказується, да, і це робить свій відпечаток, але що зараз моя робота, да, дати ігрокам зрозуміти, що це, в кінці кінців, це ігра, і ми будемо грати такий же волейбол, як ми граємо тут на місці, да, просто те, що происходит вокруг игры, это немножко отличается, это немножко по-другому, а в конце концов это волейбол, и мы должны играть свою игру. Керівництво поставило якесь завдання в Єврокубку, щоб проходити там в Сербію чи до якогось певного етапу будь-якою ціною? Ну, задач таких чистих не оглашали, ну, конечно, мы хотим пройти дальше. Это, я думаю, что каждый клуб перед собой ставит такие задачи, и если у нас все сложится, как мы планируем, тогда следующий поединок будет с румынами, да, если не ошибаюсь, ну, там уже посмотрим. Поєднуючи бойові вправи й танці з піснями, наші предки чудово знали, що роблять. Іноземці, описуючи побут козаків, зазначали, що вони цілими днями тільки співають та танцюють. А потім в один голос здивувалися їхній надлюдській силі, витривалості, неймовірним подвигам у бою. Бойовий гопак понад 30 років тому почав розвиватися у Львові. У традиційних рухах збереглись не тільки духовність і містика глибини тисячоліть, а й гармонійна система древнього військового мистецтва наших пращурів. Отак не рахуються удари, отак рахуються. Зрозумів? Вищий підход. Так само ложка отак не рахується. Отак близько. Зрозумів? Другий етап чемпіонату області став відбором до чемпіонату України. Змагалися діти молодшого і середнього віку у дисципліні «Забава», тобто безконтактному поєдинку. Це найбільші змагання такого масштабу в Україні, відбіркові обласні змагання, тому що у Львові представлена найбільша кількість шкіл бойового гопака і займається найбільша кількість дітей. Охочих продемонструвати свій вишкіл зібралося понад 250 учасників. Вправно наносять удари руками і ногами і зовсім юні. Б'ємося так на забаві, і я виграю постійно. І ще мені подобається, у нас є такий вчитель, пан Андрій, він дуже гарний вчитель. Переможці та призери змагань вирушать на чемпіонат України в Тернопіль, який відбудеться вже цими вихідними. Змагання є дуже відповідальними, тому що традиційно львівські гопаківці показують гарні результати на чемпіонаті України. Ми завжди завойовуємо дуже багато призових міст і сподіваюся, що також наші хлопці завоюють багато золота, срібла і бронзи.
Гаслом бойового гопака стала фраза «Рабів до раю не пускають», яку приписують кошовому атаману війська Запорізького Івану Сірку. Тут люди розуміють, що тільки вільна людина може бути в раю із Богом. Андрій Сиротяк, Богдана Струк, Олег Возний, НТА «Спорт, як він є». Нагадаємо, нині в Україні визначна дата – День Збройних Сил. Особливий подарунок для усіх військових та свого чоловіка презентувала львівська авторка Оксана Гривула. «Щастя, коли ти не йдеш на війну». Композиція переповнена емоціями і сокровенними переживаннями. Військове мистецтво наприкінці випуску. Щастя – це просто, читаєш газету, кави і кориці, снує аромат. Відкрию галети, діти вже сплять, а нам сну ще нема. Просто ти звик прокидатись о п'ятій, просто я звикла чекати дзвінка. Щастя – це просто, разом не спати, хочеш до кави і ще. Позиція народилася в день, коли Тарас від'їхав на фронт. Я згадала ті моменти, коли він був вдома, і як це було чудесно, і наскільки кожна мить, проведена разом, є важливою. Пісня тут насправді про дуже прості і людяні речі. Про те, як жінка чекає свого коханого з війни, і як вона тішиться тому моменту, коли він вдома, коли поруч діти, коли просто є горнятко кави випити на двох, і спокій в хаті. Тему Дня Збройних Сил в інформаційній годині на телеканалі НТА продовжить Сергій Барашевський в програмі «Час діяти». Сергію, до речі, вітаю тебе з нинішнім святом, адже ти, як демобілізований та військовий запас, маєш до нього прямий стосунок. То хто ж у тебе сьогодні буде в гостях? Дякую, Мальво. Я також приєднуюсь до вітань усім хлопцям та чоловікам, які служать, які відслужили. Повага вам. Ну, а сьогодні гостем моєї студії буде боєць добровольчого батальйону «Карпатська Січ» Богдан Федун. Будемо говорити, зокрема, про добровольчий рух, про те, які зміни потребує українська армія. Так що буде цікаво. Дочекайтеся. Мальво. Дякую. Програма «Час діяти» уже за кілька хвилин. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі завтра о цій же порі. Бережіть себе. Наприкінці випуску традиційно погода та курси валют. У Львові та в області завтра синоптики обіцяють місцями сонячну та морозну погоду. Температура вночі опуститься до мінус 5 градусів, а в день становитиме мінус 3. За офіційним курсом Нацбанку, американський долар коштує 26 гривень 12 копійок, євро – 27,96. Польський злотий зріс у ціні – 6 гривень і 21 копійку. На готівковому ринку долар продають за 27 гривень, євро – 29, а за польський злотий доведеться викласти з гаманця 6 гривень 40 копійок.